Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні у нас тема «Нове в оподаткуванні» і маємо дві підтеми – це декларування доходів та податок на нерухоме майно. Ми працюємо у прямому ефірі, якщо у вас є запитання, можете ставити їх за номером 25-25-97. Отож, у нас в студії пан Володимир Брудко, заступник начальника відділу оподаткування фізичних осіб ДПС в Тернопільській області, і пан Андрій Руцький, заступник начальника відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю ДПС у Тернопільській області. Отож, почнемо із декларування, пане Володимире. Хто саме у 2013 році має подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи? Обов'язок подання податкової декларації про майновий стан і доходи виникає у платника податків у двох випадках. Перший випадок – це коли громадянин виїжджає за кордон на постійне місце проживання. І другий випадок, коли за підсумками податкового року платник податку на доходи отримував доходи, які він отримав не від податкових агентів. Це може бути фізична особа, яка не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності. Також громадянин, який отримав доходи іноземного походження або доходи, які при нарахуванні і виплаті, з яких не було отримано податок на доходи фізичних осіб. Однак ці доходи не є звільненими від податку на доходи фізичних осіб. Ось таких два випадки, коли громадянин зобов'язаний подати податкову декларацію про майновий стан і доходи. Ми говорили про нове в оподаткуванні. Значить, тоді яких змін, власне, зазнала кампанія декларування 2013 року? Особливостю цієї кампанії декларування в 2013 році декларуються доходи за 2012 рік, повторюю. Це є те, що підлягають обов'язковому декларуванні доходи, які платник податків отримав від двох податкових агентів, і сума цих доходів перевищує 120 мінімальних заробітних плат, встановлених законом про державний бюджет на 1 січня 2012 року. Значить, в даному випадку оподатковуються доходи до 120 мінімальних заробітних плат за ставкою 15%, все, що перевищує 120 мінімальних заробітних плат, 17%. Однак новацією цьогорічної кампанії декларування є те, що декларації як громадяни, так і підприємці можуть подати в електронній формі через інтернет. На банері податкової служби запрацював такий режим «Декларація онлайн», значить, і платники податків можуть подати декларацію в електронній формі. Однак для того, щоб її подати, достатньо завітати до податкового органу і отримати безкоштовно, я наголошую, безкоштовно електронні ключі. І, не виходячи з дому, можна подати таку декларацію. Пане Андрій, ви, власне, відповідаєте за зв'язок зі ЗМІ, з нами і з громадськістю. Якщо громадяни хочуть проконсультуватися по цьому питанню, щось вони не все зрозуміють, наприклад, за сьогоднішній ефір чи по документах, які вони можуть знайти в інтернеті, вони можуть звертатися до вашої ж служби, так? Звичайно. На сьогоднішній день, як вже неодноразово ми наголошуємо, що податкова служба міняється в кращу сторону, тобто переходить від фіскального органу до сервісної служби. І якраз от в рамках цього перетворення при кожній податковій інспекції області відкриті центри обслуговування платників податків. Людина у будь-який час може звернутися до центру обслуговування платників податків, і вона там отримує консультацію з любих питань оподаткування, в тому числі і з питань декларування. В електронній формі можна отримати відповіді на свої запитання? Звичайно, відповіді можна отримати в електронній формі, якщо людина надішле електронний запит на електронну скриньку ДПС у Тернопільській області. Гаразд. Пане Володимире, хто з громадян має право подавати податкову декларацію і хто з громадян, власне, може це робити або не може? Тобто це справа добровільна. Податковий кодекс поділяє громадян на дві категорії, які повинні подати декларацію до, як я вже сказав, повинні подати декларацію до податкового органу. Однак податковим кодексом також визначено дві категорії громадян, які мають право не подавати декларацію. Це перша категорія громадян, які отримали доходу незалежно
від виду та суми отриманих доходів. Сюди до цієї категорії відносяться неповнолітні або недієздатні особи, які перебувають під опікою, піклуванням батьків чи держави станом на кінець податкового року, особи, які перебувають під арештом на кінець звітного періоду, на кінець, тобто на кінець терміну подання декларації, особи, які перебувають у розшуку також на кінець звітного року, і особи, які перебувають на строковій військовій службі. От це перша категорія громадян, які мають право не подати податкову декларацію. І друга категорія громадян – це платники податків, чий обов'язок з подання декларації вважається виконаний, якщо вони отримували доходи протягом року виключно від одного податкового агента. Також отримували доходи від продажу, обміну, дарування майна при нотаріальному посвідченні договорів, за якими вже податок був сплачений. Також сюди відносяться доходи від об'єктів спадщини, якщо ці об'єкти оподатковувалися за нульовою ставкою. І четвертий такий вид доходів – це доходи від двох і більше податкових агентів, якщо сума доходу не перевищує 120 мінімальних заробітних плат. Угу. Ще скажіть таке, будь ласка, є таке поняття, як податкова знижка, так? Так. Тобто, хто має право на цю податкову знижку і, власне, у яких випадках вона може надаватися взагалі? Податкова знижка надається платнику податків на добровільній основі. Тобто, громадянин, який має бажання скористатися правом на податкову знижку, подає декларацію на добровільній основі. Це для того, щоб скористатися податковою знижкою, громадянин заповнює декларацію, заповнює додаток номер 6, на якому ми зупинимося пізніше, до декларації, вказує витрати, понесені платником податку протягом звітного податкового року, вказує ті витрати, які дозволені до включення до податкової знижки, і подає декларацію в податковий орган. Гаразд. Якщо він цьогоріч не зміг отримати цю податкову знижку, він може зреалізувати наступного року? Значить, правом для подання декларації на податкову знижку громадянин може скористатися за наслідками податкового року, мається на увазі 12 рік, протягом усього 13 року. Якщо ж громадянин в 13 році не скористався правом на податкову знижку, податковим кодексом передбачена чітка норма, що таке право на наступні роки не переноситься. Гаразд. Тоді давайте ще раз, отже, уточнимо, хто має право і який порядок. От те, що ви говорили, формування витрат для громадянина, який бажає скористатись правом на податкову знижку. Значить, ще раз наголошую, що право скористатися податковою знижкою мають громадяни, які у звітному податковому році понесли витрати. В першу чергу це витрати, пов'язані з навчанням як платника податків, так і члена його сім'ї першого ступеня споріднення. Це найбільша така категорія платників. Не має значення, де це навчання відбувається? Має значення, згідно роз'яснень, і так як податковий кодекс трактує, значить, витрати, понесені на навчання, на заклади вищої освіти або середньої освіти, розташовані в Україні. Тобто платник податків, який навчається за кордоном, чи члени сім'ї навчаються за кордоном, право на таку податкову знижку не будуть мати. Також до витрат, які можуть бути включені в декларації, відносяться витрати суми пожертвувань, благодійні фонди, суми, сплачені платником податку у заклади охорони, освіти, здоров'я, витрати, які платник поніс в зв'язку з переобладнанням транспортного засобу на біопаливо, також витрати, на які поніс платник податку для репродуктивних технологій, а також витрати, державні витрати, пов'язані з усиновленням дітей, в тому числі включаючи і державне мито. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання щодо теми декларування, ви можете ставити їх за номером 25 25 97. Отож,
Тепер про документи, які потрібно подати громадянину у разі, власне, якщо він претендує на податкову знижку. Тобто, які це мають бути документи, і це можуть бути копії, завірені документи чи оригінал? Що стосується громадян, хочу також зазначити, хто має право ще на таку податкову знижку. Це кодексом також передбачена чітка норма. Це громадяни, які мають реєстраційний номер облікової картки платника, або громадяни, які з релігійних питань відмовились від присвоєння реєстраційного номера платника податків, про це повідомили податковий орган і мають відмітку у паспорті. Для того, щоб скористатися правом на податкову знижку, значить, платник податку повинен мати підтверджуючі документи. Це може бути фіскальний чек, товарний чек, платіжні розрахункові документи, квитанції, товарні чеки, прибуткові касові ордери, договора, в яких чітко зазначається платник податку, форма оплати, а також відображена вартість товарів та наданих послуг. Які строки, власне, платники податків повинні подавати податкову декларацію? Значить, для платників податків, які зобов'язані подати декларацію про доходи, цей термін визначений податковим кодексом як 1 травня року наступного за звітним. Однак, для платників, які бажають скористатися правом на податкову знижку, термін не закінчується 1 травнем. Відповідно до внесених змін до податкового кодексу, такі платники можуть подати декларацію протягом усього року. Гаразд. За якою формою платники податків повинні подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи? Форма декларації про майновий стан і доходи затверджена наказом Міністерства фінансів України. Вона вже в цьому році змінювалась двічі. І останні зміни, які набули чинності, це з 10 серпня 2012 року. Сама форма декларації не потерпіла змін, однак найбільш суттєвих змін поніс додаток номер 7. Якщо платники податків пам'ятають, додаток номер 7 в попередньому році здавали державні службовці, які в обов'язковому порядку зобов'язані були подати декларації про майновий стан і доходи. Зараз додаток номер 7 – це інший додаток, який зобов'язані подати платники, які отримали дохід, який отриманий від двох і більше податкових агентів, і в сумі перевищує 120 мінімальних заробітних плат. Форму та мої декларації можна переглянути на сайті ДПС України або ДПС Тернопільської області. Гаразд. Так, розміщений бланк цієї декларації, є інструкція по її заповненню. Гаразд. І у який спосіб можна подавати цю декларацію? Декларацію можна подати одним із таких способів. Або особисто, заповнивши декларацію і занести в податковий орган. Декларацію також можна надіслати рекомендованим листом з повідомленням про вручення з детальним описом вкладення. Або, як я вже на початку передачі наголошував, через інтернет за допомогою інтернету. Які строки сплати або повернення з бюджету податку на доходи фізичних осіб? У разі, якщо платник подавав декларацію, який зобов'язаний це зробити, терміни сплати податку, встановлені податковим кодексом, це до 1 серпня року наступного за звітним. Тобто, якщо декларація подана до 1 травня, термін сплати податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб до 1 серпня. Якщо ж громадянин подав декларацію і скористався правом на податкову знижку, податковий орган проводить відповідні нарахування до повернення податку на доходи фізичних осіб, і таке повернення відбувається протягом 60 днів з дня подання декларації платником податків. Чи передбачена відповідальність за неподання декларації? За неподання декларації передбачена відповідальність кодексом про адміністративні правопорушення. За неподання або несвоєчасне подання передбачено накладення штрафу в розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів. Це від 36 до 136 гривень. А яка відповідальність за порушення платником податків строку сплати грошового зобов'язання? У разі, якщо платник, який подав декларацію і не сплатив визначену суму податкового зобов'язання до 1 серпня,
то при затримці податкового платежу до 30 днів накладається сума штрафу в розмірі 10% від визначеної суми в податковому зобов'язанні. Якщо ж платник не сплатив суму визначеного зобов'язання більше, ніж 30 днів, до нього застосовується штраф у розмірі 20% від нарахованої суми. Крім того, платник буде зобов'язаний сплатити пеню за кожен день несплаченої суми визначеного податкового зобов'язання в розмірі 120% облікової ставки Національного банку, яка діє на день сплати або на день погашення податкового зобов'язання, в залежності від того, яка величина буде більшою. Пане Володимире, є інформація, що у 2013 році власне змінився порядок оподаткування доходів громадян, які продають сільськогосподарську продукцію. Так, внесеними змінами до податкового кодексу суттєво, як можна сказати, розширено права громадян, які вирощують і продають сільськогосподарську продукцію. У разі, якщо громадяни, які отримали земельні ділянки в межах норм земельного кодексу для ведення сільського господарства чи для обслуговування сільського, для обслуговування будинку, або мають земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства і земельна ділянка не перевищує 2 гектарів, то, як простіше сказати, доходи від продажу цієї продукції не підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. Якщо ж земельна ділянка, яка надана для ведення особистого селянського господарства, перевищує 2 гектари, то такі громадяни зобов'язані сплатити податок на доходи фізичних осіб на загальних підставах. А розміри які там тоді вказуються? Ставка податку застосовується 15%. Однак у разі, якщо в рік сума доходу буде перевищувати 120 мінімальних заробітних плат, буде застосована до суми перевищення ставка у розмірі 17%. Крім того, при продажу сільськогосподарської продукції для податкового агента власник цієї продукції зобов'язаний пред'явити довідку, виданої, яка видається сільською радою. Ця довідка називається форми 3DF, форма затверджена наказом ДПА України. З нею можна ознайомитися. З нею також можна ознайомитися. Наказ номер 975 від 21 грудня 2010 року. Довідка форми 3DF про те, що громадянин вирощує сільськогосподарську продукцію на власних земельних ділянках. Оригінал цієї довідки протягом сроку позивної давності зберігається у власника цієї продукції і надається власником продукції податковому агенту. В свою чергу податковий агент при виплаті громадянам доходів зобов'язаний повідомити про виплачені такі доходи у податковому розрахунку форми 1DF за ознакою доходів 148. Це доходи від продажу продукції сільськогосподарського призначення. І ще така тема. От, власне, оці зміни з оподаткування в сільському господарстві були менш відомі людям, тобто більше так говорили про є інформація, як кажуть. Але найбільше зараз в ЗМІ говорить про податок на подарунки. Скажіть, будь ласка, наскільки це відповідає дійсності і, власне, від якої суми, як людина має сплачувати, декларувати? Так, це правда. Значить, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб подарунки, які отримав платник податку протягом року, яка не перевищує 50% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного податкового року. Зрозуміло. А якщо рідні дарують? От батьки дітям. Тут можна розцінити в такий варіант, як оподаткування подарунків між членами сім'ї першого ступеня споріднення. Відповідно, воно не оподатковується. Відповідно є норма податкового кодексу. В даному випадку застосовується нульова ставка податку. Ну, зрозуміло.
Є якийсь план того, як це може бути власне втілено в життя і оподатковуватися? От ваш міністр тепер, так? Так. Говорить про те, що будуть відслідковувати по соціальних мережах, там, хто кому подарував машину дорогу, хто кому там робить які подарунки, годинники по $1000, 10 тисяч. Ну, бо це таке питання, от на слуху, з одного боку, люди говорять про те, що потім ми дамо ще бліц-опитування, які ми провели сьогодні серед тернополян, говорять про те, що ніби хороша ініціатива, особливо до тих, хто дарує один одному там подарунок, машину, віллу, телефон за 30 тисяч гривень. Це так. Але як це відстежувати? Це вже питання. А з іншого боку, коли дарують один одному там в 1000 гривень пересічні громадяни, ну тут вони кажуть, що це... Скажемо так, що стосується оподаткування подарунків, як ви сказали, вілла чи машина, значить такий подарунок підлягає обов'язковій реєстрації, як на нотаріальному посвідченню, так і якщо продаж машин, це простіше відслідкувати, тим більше податковий агент зобов'язаний подати податковий розрахунок і всі виплачені доходи, всі операції, які пов'язані з такими подарунками, обліковуються в податковій. Що стосується телефону за 30 тисяч, інших подарунків, ну як я вже сказав, якщо це між рідними родичами, то застосовується ставка нульова ставка. Якщо ж буде застосовано, якщо буде відслідковано такий подарунок, як ви кажете, телефон за 30 тисяч, то ми зобов'язані будемо застосувати до такого платника податку 15% від вартості такого подарунка. Так, але я ще хочу додати Володимира Любимировича і нагадати громадянам, що власне податковий кодекс направлений на добровільне декларування доходів. Тобто громадянин на зріст податкової свідомості. Податкової культури якраз. Громадяни повинні самі усвідомити, що вони отримали дохід і повинні задекларувати такий дохід. І також хочу наголосити, що у разі, коли подарунки отримуються від членів сім'ї першого ступеня споріднення, а це чоловік, дружина, батьки, діти, такий подарунок, незалежно який би він був, від не суми, оподатковується. Він не оподатковується. А якщо подарунки отримуються, скажімо, від інших осіб, які не мають першого ступеня споріднення, або від юридичних осіб, то такі подарунки будуть оподатковуватися за ставкою 5% і з відповідним декларуванням таких доходів. Ну, якщо говорити про свідомість громадян, то можна навести коротенький такий аналіз, скажімо так, 2003 роки. Якщо взяти, проаналізувати 3 роки, то кількість таких громадян, які добровільно задекларували доходи, збільшилась у нас по області в 1.5 рази. Сума задекларованих доходів збільшилась в 2 рази, однак сума задекларованих доходів, які мали податкові наслідки, збільшилась втричі, і сума сплаченого податку збільшилась майже в 3 рази. Якщо в 2009 році громадянами було сплачено 3,8 мільйона гривень, то в цьому році вже сума наближається до 10. Скажіть, будь ласка, от ми зразу, бо ви вже частково говорили про це, тема коштів, які можуть оподатковуватися, зокрема, кошти, які зароблені заробітчанами. От тут який механізм, адже ви говорили про порядок декларування, хто повинен зобов'язаний власне подавати цю декларацію, і ви називали, що люди, які так виїхали за кордон, вони повинні і там на постійне місце проживання. На тимчасове місце проживання. Ні? Трішки не так. Однак підлягають обов'язковому декларуванню доходи, які отримані за кордоном. Я називав категорію громадян, які зобов'язані подати декларацію про доходи, які отримані в Україні, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання. Однак є інша категорія громадян. Це громадяни, які поїхали на тимчасове місце роботи. Місяць-рік на тимчасове місце роботи і отримали іноземні доходи. От такі громадяни зобов'язані подати декларацію про майновий стан і доходи. І такі доходи оподатковуються за ставкою 15%.
Коротенько. Вони це можуть робити в електронному вигляді? Можуть зробити в електронному вигляді за допомогою інтернету, якщо вони отримали електронний ключ. Електронний ключ можна отримати безкоштовно, наголошую ще раз, безкоштовно в податковій службі, і подати таку декларацію. У разі, якщо вони не зробили такої декларації? Є якась відповідальність? Відповідальність, як я вже наголошував, передбачена Кодексом про адмінправопорушення, це накладення штрафу на такого громадянина. А штраф яка сума? Від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів. Угу. І ми тут говорили про, так би мовити, розширення бази оподаткування, а є і, можливо, приємна новина для тих, хто хоче поміняти свій автомобіль, з кимось обмінятися на якусь річ або просто продати. Тут податок вже не знімається, так? Так. З нового року почала діяти норма податкового кодексу, згідно з якою дохід, отриманий платником податку від продажу протягом року одного легкового автомобіля, не оподатковується. Тобто ті, хто здійснює продаж чи обмін для того, щоб заробити гроші, так. Вони, це для них бізнес, тут вони не зможуть зекономити. Так. Гаразд, а якщо є якась сума, яка би сказала нам, от скільки громадяни сплачували, так? Тобто скільки зараз зекономлять громадяни з того, що вони не будуть сплачувати цього податку? Враховуючи згідно поданих декларацій і що громадянами задекларовано суму, середня вартість по області одного автомобіля 31,5 тисячі гривень. Якщо порахувати, що податок при продажі автомобіля сплачується в розмірі 1%, це 315 гривень. Кількість таких громадян відома, це майже 4,5 тисячі, це громадяни в 13-му році, за умовами, що така ж сама кількість буде здійснено продажів, це 1,5 мільйона гривень. Можуть зекономити на податку на доходах фізичних осіб. Гаразд. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Тема в нас нове в оподаткуванні. Зокрема, ми вже шляхом бліц-опитування такого своєрідного з паном Володимиром з'ясували, власне, що є нове і який порядок подання декларацій про доходи. Ви можете телефонувати за номером 252597, якщо вам хочеться щось уточнити. Далі ми продовжуємо нашу програму, і в нас є друга підтема – це податок на нерухоме майно. Це теж нове в оподаткуванні, це нова тема, і яка теж цікавить громадян, особливо тих, які не зовсім вписуються в ті норми 120-250 квадратних метрів, які не оподатковуються. Отож, пане Андрію, хто є платниками цього податку за новим законом? Ну, насамперед, хочу наголосити, дійсно, ця норма нова. З 1 січня 2013 року введено новий податок. Податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки. Платниками такого податку є як фізичні особи, резиденти і нерезиденти, тобто не громадяни України, так і юридичні особи. Податок буде сплачуватися громадянами на підставі повідомлень органів Державної податкової служби, а юридичним особам самостійно на підставі поданої декларації. Хочу також зазначити, що є, скажімо, розподіл платників. Наприклад, якщо нерухомість перебуває у спільній сумісній власності, то тоді такий податок сплачується однією з осіб за визначенням їх, якщо інше не визначено судом. Якщо нерухомість, житлова нерухомість перебуває у спільній частковій власності, то тоді кожна особа, яка має у своїй власності частку нерухомості, житлової нерухомості, буде сплачувати такий податок за свою частку. Гаразд. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке питання, якщо людина працює на роботі і там за неї показують доходи, чи особа повинна ще додатково нести і показувати декларацію? Чи достатньо цього, що показують в бухгалтерії за неї
по нарахованій зарплаті? Зрозуміло, дякую за запитання. Як я вже наголошував, що податковим кодексом передбачено якраз дві категорії громадян, які не подають декларації, і обов'язок щодо подання такої декларації вважається виконаним. Якраз у вашому випадку, коли отримали доходи від податкового агента, з доходу отриманий податок, який відображений в податковому розрахунку форми 1ДФ, і такий платник не подає декларації. Угу. Гаразд. Ще раз наголошую, що ми в прямому ефірі. Ви можете уточнювати запитання, які вас цікавлять по темі декларування доходів і по темі податок на нерухоме майно. Отож, за якими ставками житлова нерухомість оподатковується? Ну, насамперед, хочу звернути увагу громадян на те, що оподаткуванню підлягає саме житлова нерухомість. Тобто житлові квадратні метри. Гаражі? Ні, гаражі. І все решту це не підлягає? Господарські будівлі, будівлі комерційного призначення оподаткуванню не підлягають. Тільки житлова нерухомість. Ставки податку є дві. Ставка податку 1% і ставка податку 2,7%. Пане Андрію, зараз продовжимо, але приймемо телефонний дзвінок. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке питаннячко, якщо, наприклад, людина бере на роботу, приватний підприємець, бере на роботу по цивільно-правовій угоді, тобто не оформляє трудових відносин постійно, а наймає людей на виконання разової роботи. Чи потрібно в такому випадку таким людям подавати декларацію про доходи? В даному випадку підприємець, який укладає договори цивільно-правового характеру, виступає податковим агентом щодо доходів, які він виплачує за такими договорами громадянину. І в даному випадку податковий агент утримує податок, перераховує його до бюджету і повідомляє про це податковому органу і у податковому розрахунку формі 1ДФ. В даному випадку громадянин не подає декларації до податкового органу. Гаразд. Будь ласка, пане Андрію, продовжуємо. Отже, спочатку, можливо, ще раз слід наголосити, ставки оподаткування. Як я вже зазначив, є дві ставки податку. Ставка податку 1% і 2,7% за один квадратний метр житлової нерухомості від розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом України на 1 січня звітного податкового року. Тобто, якщо це перевести в гривні, то 1% за 1 квадратний метр – це буде 11 гривень 47 копійок, і 2,7% за квадратний метр – це буде 30 гривень 97 копійок. Хто буде сплачувати такий податок? Такий податок будуть сплачувати громадяни або юридичні особи, які мають у власності квартиру або житловий будинок. Якщо площа квартири не перевищує 240 квадратних метрів, житлова площа, а житлова площа будинку не перевищує 500 квадратних метрів, то ставка податку буде 1%. У разі, якщо житлова площа квартири перевищує 240 квадратних метрів, а будинку перевищує 500 квадратних метрів, то ставка податку тоді буде застосовуватися у розмірі 2,7% від мінімальної зарплати. Угу. Чи є пільги зі сплати цього звичайно, податку? Податковий кодекс передбачає пільги зі сплати цього податку. Однак, хочу наголосити, що пільги надаються лише громадянам, тобто фізичним особам. Пільги передбачаються у зменшенні квадратних метрів, тобто зменшенні самої бази оподаткування. Скажімо, якщо для квартири це зменшення становить 120 квадратних метрів, а для будинку – 250 квадратних метрів. Іншими словами, це площа не оподатковується. Наприклад, якщо громадянин має квартиру загальною площею, скажімо, 100 метрів, а житлова там 70 метрів має, то він має право на зменшення у розмірі 120 квадратних метрів. Тобто, іншими словами, такий громадянин податку платити не буде. Однак, якщо громадянин має у власності будинок, скажімо, загальною площею 800 квадратних метрів, з яких 600 квадратних метрів – це житлова площа, то в такому разі він буде сплачувати податок за ставкою 2,7% від, скажімо, 600?
600 квадратів? 600 мінус 250. Тобто 250 дається на зменшення для житлового будинку. Із різниці 350 квадратних метрів за ці житлові метри він буде платити податок за ставкою 2,7% за метр квадратний площі. Гаразд. Подивіться, ще є така річ, яка пов'язана знову ж таки з заробітчанами. Люди заробили там гроші, у нас вкладають в те, що для них виглядає найбільш привабливим. Це квартири. І виходить, що одна сім'я може мати дві або три квартири. Як тут обліковуються ці квадрати? Сплачує сім'я податки чи не сплачує? Наперед хочу зазначити, що зменшення стосується не сім'ї, а стосується кожного окремого платника податку. Скажімо, сім'я має дві квартири, але одна з квартир у власності дружини, а друга з квартир у власності чоловіка. То в такому випадку пільга, тобто це зменшення у 120 квадратних метрів, буде мати як дружина, так і чоловік. Можу навести такий приклад. Скажімо, дружина має квартиру загальною площею 150 квадратних метрів, з них житлова 120, а чоловік має квартиру площею 100 квадратних метрів, з них житлова 60 квадратних метрів. То в цьому випадку ні дружина, ні чоловік не буде платити податку, так як пільга застосовується до кожного власника, до кожного платника податку. Хто має обчислювати цей податок? Сама людина має подавати декларацію? Що стосується фізичних осіб, то податок будуть обчислювати органи Державної податкової служби і надсилати фізичним особам, платникам податку, відповідне повідомлення, податкове повідомлення рішення. Такі рішення будуть надсилатися у термін до 1 липня 2013 року. Коли платник податків отримає таке податкове повідомлення рішення, він повинен у 60-денний термін з дня отримання такого повідомлення рішення сплатити зазначену у такому повідомленні суму податку. Гаразд. Ще раз нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону 25 25 97. Якщо вас цікавить тема декларування доходів і, наприклад, податок на нерухоме майно, будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання, уточнюйте. Якщо виникають якісь непорозуміння, щось людина не може зрозуміти, як обрахувати, до кого звернутися, куди їй, власне, звернутися в структуру Державної податкової служби, щоб отримати консультацію? Звичайно, непорозуміння можуть виникнути, так як цей податок запроваджено вперше. Людина може звернутися, будь-який громадянин, будь-яка людина, платник податку, на підставі документів на право власності може звернутися до будь-якого органу Державної податкової служби і уточнити дані, які її цікавлять. Наприклад, чи може бути невірно зазначена житлова площа квартири, може бути, скажімо, невірно обрахована ставка податку і так далі. Все це можна буде уточнити, і після уточнення, якщо дійсно, скажімо, буде неправильно нарахований податок, податковий орган перерахує суму податку і вийшло додаткове повідомлення рішення. Я хочу доповнити, що платник податків може звернутися не тільки з питанням нарахування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, також при поданні декларації кодексом передбачена чітка норма, що платник до 1 березня може звернутися до податкового органу для того, щоб податкова надала допомогу у заповненні цієї декларації і подати декларацію до 1 травня. Гаразд. Слухаємо тепер телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, ви в ефірі. Алло? Так. Доброго вечора. Добрий вечір. Я б хотіла задати питання. Я працювала в державній структурі і подавала декларацію, так як державна службовця. Я 8 місяців цього року, минулого року, пропрацювала в державній службі. Мені потрібно подавати декларацію якусь? А зараз ви не працюєте вже в державній службі? Не працюю нігде. Ні, така декларація не подається. Гаразд. Протягом якого часу потрібно сплатити податок? Значить, як я вже зазначав, хочу наголосити, що фізичні особи сплачують податок впродовж 60 днів від дня отримання податкового повідомлення рішення від органу Державної податкової служби. А що стосується юридичних осіб, то юридичні особи самі нараховують такий податок впродовж січня і до 1 лютого, тобто кінцевий термін 31 січня у 2013 році, і взагалі 31 січня вони повинні подати декларацію до органу Державної податкової служби і самі розрахувати такий податок.
Юридичним особам податок буде сплачуватися до 30-го числа місяця, наступного за звітним кварталом, тобто поквартально. У разі продажу чи дарування житлових приміщень, квартири, так, чи будинку, як тоді оце буде, кому нараховуватися і хто має сплачувати? Тобто ви маєте на увазі, якщо міняється власник приміщення? Звичайно, що так. І це посередині року. Звичайно, тобто, таке, такі випадки виникають дуже часто. Якщо міняється власник житлового приміщення, тобто відповідно і міняється платник податку. Якщо, скажімо, поміняється власник приміщення, то старий власник буде сплачувати податок від 1 січня до того місяця, коли він втратив право на власність на таке майно, а новий власник буде сплачувати податок з того місяця, коли він отримав право на таку власність, і до кінця звітного року. Гаразд. Знову маємо телефонний дзвінок. Слухаємо глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, багатодітні сім'ї звільняються від сплати податку на нерухомість чи ні? Звичайно, це є пільга, тобто багатодітні сім'ї, які мають на отриманні троє або більше дітей, звільняються щодо сплати податку на нерухоме майно на один об'єкт, житловий об'єкт нерухомого майна. Раз, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, от якщо людина має у власності квартиру і в Тернополі, і в Києві, як він сплачує податок? Все тільки звертається до тернопільської податкової, чи все ж таки в різні структури? Хочу наголосити, що на сьогоднішній день платники податків мають право звернутися у будь-яку податкову інспекцію, у будь-який орган Державної податкової служби для отримання якогось роз'яснення. Але що стосується самої сплати податку, то податок сплачується за місцем знаходження об'єкта житлової нерухомості. Тобто за ту квартиру, що в Тернополі, податок необхідно сплатити на рахунок місцевого бюджету міста Тернополя, а за житлову нерухомість, яка знаходиться у Києві, податок необхідно сплатити на рахунок місцевого бюджету міста Києва. Гаразд. Слухаємо знову телефонний дзвінок, слухаємо глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Інваліди другої групи, чи мають пільгу? Пільгу на що? При оподаткуванні? При оплаті за житло. На нерухоме майно, так? На нерухоме майно, так. Угу. Я би тут трошки інакше сказав. Скажімо, чітко визначено, що інваліди другої групи мають пільгу, немає такого. Але хочу сказати, що пільгу мають громадяни всі у вигляді зменшення якраз житлової площі на 120 метрів квадратних. Тобто, якщо, скажімо, площа квартири 200, але з них житлова 120, то тоді такий платник податку, податок на нерухоме майно сплачувати не буде. Та як на нього розповсюджується пільга у вигляді зменшення 120 метрів квадратних. І скажіть, будь ласка, ще таке. Хто, власне, відповідатиме за підрахунок і визначення тих об'єктів, які мають 250, 500 і більше метрів квадратних? Яка структура? Насамперед, обов'язки з адміністрування цього податку покладено на податкову службу. Відповідно, і податкова служба буде розраховувати податок на нерухоме майно, як я вже зазначав, для громадян, юридичні особи розраховують суму податку самостійно. Знову ж таки, необхідно для того, щоб розрахувати, так, необхідно мати якусь базу оподаткування. І до ця база якраз буде визначатися шляхом отримання відомостей з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Ці відомості податковій службі повинні надавати органи Державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також органи державної реєстрації місця проживання фізичних осіб. У 2013 році такі відомості вони повинні надати до 15 квітня, а в подальшому такі відомості будуть надаватися щокварталу до 15 числа місяця, наступного за таким кварталом, про якраз житлову нерухомість станом на перше число звітного, ну, відповідного кварталу. Зараз знову маємо телефонний дзвінок, слухаємо глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я би ще хотів задати питання шановним гостям по декларуванню, по податковій знижці. Чи може особа скористатися податковою знижкою саме відшкодування витрат на навчання, коли це навчання відбувається за кордоном? Я вже наголошував, що
Податковий кодекс регулює сплату податків на території України, і тому скористатися правом на податкову знижку на навчання у закордонних навчальних закладах платник податку не може. Виключно за навчання як платника податку, так і за членів сім'ї, які навчаються на території України. Тарас, дякую. І ще таке, пане Андрію, скажіть, чи вже є якісь орієнтовні цифри, які будуть отримані суми від цього податку на нерухоме майно у цьому році? Так, звичайно, проводився певний аналіз на підставі якраз ще даних від старого реєстратора, тобто від бюро технічної інвентаризації. Приблизно у 2013 році Тернопільщина отримає в межах 500-600 тисяч гривень податку на нерухоме майно. Принагідно також хочу зазначити, що з 21 січня 2013 року міняються рахунки для платників податків для зарахування надходжень до державного і місцевого бюджетів всіх рівнів по кожній території. Тому хочу, щоб платники податків якраз звернули увагу, коли будуть сплачувати ці податки, особливо платники, які сплачують збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Тому що там помінявся рахунок для сплати такого збору. Гаразд. Знову маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Чуємо, але ви трішки від телевізора відійдіть, щоб не зумив звук. Скажіть, будь ласка, якщо є дві квартири на одну особу написано, чи буде платити податок, а площею 40 і 40 квадратних метрів? Дві квартири, площа 40 і 40 квадратних метрів. Зрозумів. Значить, податок буде нараховуватися за кожен об'єкт окремо. Як я вже наголошував, що платнику податку надається зменшення у вигляді 120 квадратних метрів для квартири в даному випадку і 250 квадратних метрів для житлового будинку. Це зменшення надається на один об'єкт житлової нерухомості за вибором платника податку. У вашому випадку за одну квартиру ви податку не будете платити, а за другу квартиру будете платити податок за, якщо житлова площа 40 квадратних метрів, значить 1%, тобто 11,47 помножити на 40. Це буде річна сума податку. Гаразд, дякуємо. Дзвінок. Отож, є ще один телефонний дзвінок. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пільга поширюється і для сільської місцевості, так, як я зрозуміла? Ви маєте на увазі податок на нерухоме майно? Так, я маю на увазі податок. Звичайно, немає значення місцевість, має значення об'єкт житлової нерухомості і платник податку. Якщо, наприклад, загальна площа будинку складає 115 метрів квадратних? Так. Житлова площа 100. В даному випадку ви податок платити не будете, так як ваша пільга у вигляді зменшення 250 квадратних метрів перевищує житлову площу, необхідну для оподаткування. Добре, дякую. А ще скажіть, будь ласка, хто встановлює ставки оподаткування для місцевості сільської? Значить, і для сільської, і для міської, хочу зазначити взагалі, що ставки податку на нерухоме майно встановлюються відповідною сільською, селищною або міською радою. Кожен громадянин, який бажає взнати ставку податку по своєму населеному пункту, може скористатися субсайтом ДПС у Тернопільській області, на якому розміщені ставки податку по всіх населених пунктах Тернопільської області. Дякуємо вам за дзвінок. Хочу ще попросити наших режисерів дати нам до ефіру бліц-опитування, яке ми провели серед тернополян на тему, яку сьогодні ми спілкувалися. Нове оподаткування, зокрема декларування на подарунки і оподаткування на нерухоме майно. Послухаємо відгуки. Якщо після того, що будуть запитання, у нас буде час, то ми ще їх приймемо. А поки що прошу дати відеоматеріал до ефіру.
податок на нерухоме майно запровадили з 1 січня. Як ви до нього ставитесь? Чому? Питання в тому, що хто буде платити. Там, наскільки я розумію, до 120 квадратних метрів податок не платиться. У мене немає 120 метрів, мене це питання не турбує просто. І ще таке нововведення – податок на подарунок. Якщо подарунок вартістю 1000 гривень, треба платити податок. Як ви до цього ще ставитесь? Для вас як? Значить, взагалі контролювати сферу подарунків – це безглуздя. Тобто людина все одно вона може завернути в конверт вартістю 3 копійки, скажімо, там, 3 тисячі доларів і подарувати це як подарунок за 3 копійки. Ніхто не може проконтролювати цього. І ще таке заробітчани, якщо заробив 1000 доларів, наприклад, також з нього податок на Україну. Як ви? Це проблема заробітчанина. Якщо він хоче отримувати пенсію в цій державі, то, звичайно, він має платити податок. Але наші заробітчани, вони в більшості своїй, вони влаштовують своє життя в тих країнах, де вони працюють, оскільки там рівень соціального захисту, він вищий. Кого року запроваджується податок на нерухоме майно? Ну, з одного боку, це начебто якесь своєрідне вирівнювання, так от в цьому сплачуванні податків, але все ж таки, думаю, тут людський фактор зіграє, залежить від конкретної людини, від її сумлінного виконання там своїх обов'язків як громадянина, чи він буде оплачувати. Тому якісь прогнози, не знаю, точно не можу вам сказати. От ще таке нововведення, податок на подарунок. Що подарунок, на що? На подарунок. Що подарунок вартістю 1000 гривень, з нього треба платити податок. Як ви до того ставитесь? Чи для вас це не є абсурдним? На мою думку, це немає якоїсь здорової логіки, мені так здається. Тому що, якщо якась близька людина, там, дорога, ти можеш і собі дозволити такий дорожчий подарунок, так? А от вже податок – це якийсь такий сурідний, дуже нав'язливий контроль в житті людини, мені здається. Тобто, якісь дуже цікаві такі моменти. І ще заробітчани зроблятимуть, і з них теж братимуть податок. Що заробляє 1000 доларів, платити сюди податок. Яка ваша думка? Ну, заробітчанство – це взагалі дуже велика проблема і біль, на мою думку, взагалі України. Тому що українці могли б нормально працювати в своїй країні і забезпечувати життя своїм сім'ям. А оскільки вони змушені поневірятися, так ще з них податки брати – це вже просто… Це неправильно, це ненормально. Навпаки, треба підтримувати. Але в нас складається враження, що якщо людина за кордоном, то вже можна з неї тягнути хто зна що. Це ненормально. Треба їх повертати в Україну і навпаки підтримувати, давати якісь пільги на малий бізнес, середній, навпаки їх тут розвивати, а не щоб люди поневіряли за кордоном та ще й платили податки. Зараз запроваджується податок на нерухоме майно. Тобто там площа до 120 і квартири 250 будинку. До не платити, далі платити. Як ви до того ставитесь? Я взагалі-то негативно ставлюся. Чому? Думаєте, будуть платити люди? Я думаю, що податків і так дуже багато. От, і якщо це людина придбала це майно, це її майно, вона не повинна за це платити гроші. Чи чули ви про такий ще податок новий на подарунок? Що вартість подарунка 1000 гривень, з нього стоїть, треба сплатити податок. Як ви до того? Чи для вас? Про цей податок не чув, до нього взагалі вкрай негативно ставлюся. Тому що мені здається, що наша держава вже старається оподаткувати, не знаю, мабуть, ото щось сніг іде, за це треба буде скоро теж платити податок і за те, що дихаємо. Я до цього ставлюсь вкрай негативно. І ще заробітчани також вимагатимуть сплачувати. Заробити 1000 доларів, сплати частину податків в Україні. Як ви ще це ваша думка з цього приводу? Ну, ви знаєте, тут якась логіка може бути, але перш ніж от всі ці податки запроваджувати, державі варто було б більше подумати над тим, що вона може дати людям. Про соціальний захист людей, про зарплати, рівень пенсій, і коли це про рівень медицини, освіти і так далі. І коли це все буде на хорошому рівні, тоді можна буде про податок з заробітчан, про податок з нерухомого майна великого, про такі.
такі речі можна буде говорити. А поки цього всього немає, а тільки одні податки, ну то я думаю, що ставлення людей буде вкрай негативне до цього всього. Податок на нерухоме майно. Ну, думаю, що частина не буде платити, бо в кожному суспільстві є частина бізнесу, яка не хоче, і чиновництво, яке хоче нічого платити. Але оці ставки податку є досить прийнятними і мали би платити. Ну, але час покаже, то зараз ще рано говорити. І податок на подарунок. Якщо вартість 1000 гривень, платити податок. Як на мене, податок на подарунки є взагалі абсурд, тому що людина сплачує ПДВ, хоча мали податок з продажу, коли купує той подарунок. Так що це є нонсенс, це просто намагання чимось долатати бюджет, і тому вводяться такі податок на подарунки. Тож, відгуки чули, є коментарі? Ну, звичайно, ми побачили, як, скажімо, позитивні, так і негативні відгуки, але я хочу заспокоїти наших громадян, тому що переважна більшість квартир і будинків, які є на території України, вони житлової площі у 120 квадратних метрів і 250 квадратних метрів для квартири і 250 квадратних метрів для будинку мають дуже мало. Тобто переважна більшість громадян податку на нерухоме майно платити не буде. Податок будуть платити тільки ті, які будуть мати більшу площу або мають у власності по кілька квартир чи будинків. Гаразд, я всім дякую за увагу, дякую за те, що ви до нас прийшли, і дякую нашим глядачам, що ви нас дивилися і ставили свої запитання. Бувайте здорові!